Отже, продовжуємо цей нековирний день. Skripin.ua, квартирник, найпопулярніша програма в нашому проєкті. Ні, в нашому проєкті. Ні, друга, перша кухня. Ні, це перша. Це перша? Так, це перша за популярністю друга кухня. І сьогодні у нас складовою, в принципі, є кухня. Там капуснячок уже підварився. Уже але ми до нього будемо прагнути вже на саме завершення. Для того, щоб проговорити про це з нашими наступними резидентами, які до нас долучаться, це Бачу Корчалава і Сергій Іванов, я сподіваюся. Оноу. От, у нас, а? Оноу. Що оноу? Коли вони долучаться? Долучаться. А, ну, в цьому столітті. Хорошо. В нашому часі. Хорошо. Якщо як ти любиш грати в цивілізацію? От, на 10-му ході десь. Оксана Денисова, резидент, теж у нас за окремим столом для резидентів, Ден Яневський. Для президентів. Чому ви на дивані, можу пояснити, може балотувалися разом в одній політичній силі, та Єдина Україна. А я цього не стидаюся. А я це для мене не докуряв бути, бути в одному списку з Георгієм Тукою. А я трошки і не докуряв. А ви свої очі бачили, от це от, повні докори. Шаланди повні. Кіф, етого тоже. Та, Георгій Тука, добрий вечір. Добрий вечір. Ми ці всі дякую, розмови, що прийшли. Та, у нас, ви не зважаєте, це квартирник, тут розмова деякі колишні урядовці, а ви ж тепер заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій переміщених осіб. На мене тут ображається, коли я тут даю якісь порівняння з певними сексуальними мотивами, і не всі розуміють цей гумор і формат. Що це не просто не ефір, це не серйозне шоу, тут ніхто не буде чубитися безпідставно і так далі. Це квартир. Будуть тільки чубитися підставно. Оксана вже готова, вже риє. Підстава вже сидить. Так, у нас все готове. Роги в землю вже, так. Я не знаю навіть, чого почати. Я, напевно, просто буду сидіти і слухати. А якщо нарешті, Господи, ти чув це. Господи, ти це чув. І такий Господь тобі відповідає, Антоновка, як в анекдоті, все, мовчу. А насправді, почнемо з легких питань для мене. Павло Жебурівський, ваш наступник, та на посаді, він тут мене ошелешив в черговий раз, сказав, на відновлення Донбасу треба 50 мільярдів доларів. 20 мільярдів. За яким хріном з моєї кишені знову будуть виймати гроші, знову розпилювати? На це бидло. Мітинг партії зради. Ну, по-перше, я... Я слово, перепрошую, пане, бидло вживаю цілком свідомо. На це бидло, яке вбиває українців, яке ганьбить саме поняття української держави, яка сволота бере гроші в динири-линири, їздить на українську територію, беруть там пенсії. І так далі, і тому подібне. Не все так однозначно. Давайте скажемо, як є. Ну, по-перше, давай погодимось на тому, що бидла вистачає і в Києві, і у Львові, і в Тернополі. Сто пудов, понаїхали їх тут. Та вони тут завжди і були. В Києві? Ні, завжди. Ми завжди ну, були. Ну, може 200 років тому їх було менше. Це по-перше. По-друге, коли звучить цифра 20 мільярдів, ну, треба розуміти, що це для нас це тягар непід'ємний, по-перше. По-друге, на сьогоднішній день я можу впевнено зазначити, що це навіть непід'ємний тягар для наших всіх міжнародних партнерів. Я не знаю, звідки у Паші от саме така цифра. Але я знаю, що команда, в принципі, в нього досить фахова, вони дуже ретельно підходять до облікування і розробки концепції. Вони мали подати нам на розгляд цю концепцію минулого тижня, але прийшов офіційний лист прийшов з проханням подовжити термін ще приблизно на 2 тижні. І я не маю жодних заперечень, бо дійсно там дуже фахово і скрупульозно до цього підходять. Після того, як надійде ця програма, вже буде мати можливість аналізувати, на що саме зазначені гроші. Але головне, я хотів би зазначити, що я поки що навіть не можу коментувати важко, бо я навіть не знаю, от яка саме кінцева мета. Що розуміється під відновлення? Це принципово. Яка принципова кінцева мета в української держави? В держави чи програмі відновлення Донецької області? А це частина цього. Що ми будемо вважати перемогою?
Що ми будемо вважати поразкою? Рома дві години тому сказав, що в цій студії чи в нашій квартирі ніколи не буде жодного російського громадянина. Вони за те, що вони тут робили, буде після закінчення війни. До того моменту, поки вони не стануть на коліна, не перепросять за всю за все це паскудство, убивство. Розумієш? Одну секунду. Да. Коли ми маємо включити Донбас? Чи ніколи вони всі встануть на коліна і перепросять за те, що вони робили? Дивись. Питання? По-перше, а як бути, от останній приклад, Ілля Богданов? Угу. Красава. Це ну, красиво. З'ясувалося, що це СБУ, операція зовсім брехун, не ФСБ. Да. Операція Брехун, точно. Да, операція Брехун. Все брехня. Грицак збрехав. Говорять, він офіцер відео. ФСБ, брехня, він прикордонник, а не офіцер. А вони прикордонники? Ну, да, ну прикордонник, да, кришував якийсь, напевно, щось кришував на своєму сході. Це догадки, напевно. Да, напевно. Ви, да. Він не один воює серед громадян Росії, mm-hmm. який воює на нашому боці. Тим не менше, повернемось до Донбасу. Хвилин. Mm-hmm. По-друге, мій малий, коли воював, у нього в підрозділі, ну, відсотки 80, так. 85 приблизно хлопців, вони розмовляють російською. Який підрозділ? Зараз це 81-ша бригада, угу. а на той час це був підрозділ 90-й батальйон 95-ї окремої бригади угу. ВДВ. Стояли, це вони були останніми в Донецькому аеропорту. Ми знаємо цю Пєски, історію. Водяни. Угу. І перший, якщо я не помиляюсь, от саме з підрозділу мого сина, хлопчина, який загинув, киянин, етнічний єврей, Женя Яцина. Тому, вибачте, друзі, я ніколи не підтримую і завжди буду категорично проти виступати етнічного розподілу, мовного розподілу і таке інше. Кого? Громадян України? Так, в тому числі громадян. Ні, стоп. Стоп. Я тут дозволю собі сказати стоп. Я говорю про те, що в цій студії не буде носія російського паспорта. Поки він не встане на коліна, не вибачиться, незалежно від того, причетний він до цього або ні. Він громадянин Російської Федерації. Наслідком того, що він є громадянин, є обрання Владимира Путіна президентом Російської Федерації, який розв'язав війну з Україною. Голосував він чи не голосував, в той чи інший спосіб він толерує той режим, який воює і вбиває моїх друзів, моїх співвітчизників. І тому, будь ласка, тільки через ставання на коліна, через вибачення, заходьте в ефір і говоріть. Все, ну дуже проста схема. Я категорично проти взагалі узагальнення. Я теж проти. Ну, але ти ж зараз узагальнюєш. Всі громадяни Росії. Оця от наша м'якотілість, розумієте? І тут ми бочком повернемося, і тут бочком. Всі громадяни Німеччини, які голосували за Дольфа Гітлера, мають політичну відповідальність. Тобто не всі, відверто, лише відверто, провину, відверто провину за те, що у нас є війна з Росією, я покладаю, я про це говорив, і на Леоніда Кучму так само. Тому що тут бочком і тут бочком, оця флюгерність, багатовекторність, це загравання, і на Кравчука можна покласти. Тому що загравання постійно з потенційним ворогом, у вас історія, професор історії сидить, у вас історія нічому не вчила. І вони з вами, вони вас мають на увазі. Вони не погодяться ніколи, що ви є окрема держава, окремий народ. Для них це дуже смішно, коли ви говорите на своєму на українському. Ну, по-перше, не для всіх. Ну, є і не для всіх. Не для... Що? От, як на мене, Ахіджакова, для неї не буде проблемою встати на коліна і перепросити. Ну, незважаючи на війну, чи варто? Незважаючи. Будь-яке вставання на коліна – це принизливо для людини. Навіщо? І це за покаяння. Що? Це покаяння. Покаяння. Це, по-перше, і переді мною не треба вставати на коліна. На коліна треба вставати перед родичами тих, хто загинув там на сході. А таких уже, ви знаєте скільки. Порахували вже 10 тисяч приблизно з того, з іншого боку. А скільки у нас вимушених переселенців? Цифра. За офіційними даними, 1 762 000 зареєстрованих. Угу. Зараз йде переоблік в електронну базу. Ну, за опосередкованими даними, які підраховують міжнародні організації різні, приблизно десь 800 тисяч. Георгій, тим не менше, Оксана, я хочу повернутися до цього питання. Що ми будемо вважати перемогою в цій війні? Не в АТО.
війна. Іде війна на знищення нашого народу. Що ми будемо вважати за перемогу? Повернення Донбасу, будування там стіни, модернізацію нашої держави, отримання безвізи і так далі. Я скажу так. Да. От, якщо брати програму «Максимум», да, то це повернення Донбасу, повернення Криму і розпад Росії. All right. Це перемога. Хай вона сама собі вирішує, розпадається вона, збирається докупи. Рома, знаєте, я в сортах не розбираюся. Ну, мені відверто треба казати. Ми Крим в найближчій перспективі історичній не здатні повернути. Ну, подобається нам це чи ні? Оксана? Да, я просто я слухала вас дуже уважно. Ви сказали, нарешті я слухала вас. Так, давайте керівку поміж собою на другий план. Керів. Значить, ви, я про 20 мільярдів хотіла запитати і про кількість переселенців. Не обов'язково відновлювати інфраструктуру, Ден Борисович в тому дуже правий, у всьому тому спічі, що він видав. А найкраще було б побудувати, наприклад, за менші гроші будинки для тих, хто виїхав звідти. Справа вони ж не розселені. Справа в тих, в той сумі, яку назвав Жебрівський, мова не йде про вирішення питання вимушених переселенців. Я розумію. Я знаю, що там є 100% вони і рахують відновлення, а точніше навіть здебільшого будівництво нового, що там вже доріг, які, в принципі, потребує вся Україна. Ну, скільки тільки населено з тих, хто виїхали, нормальні притомні громадяни? Цих офіційних даних не існує ще. Даних навскидку, так? На... Ні, що значить дуже мало. Дуже мало. Я не розумію, ми ж не на базарі. Ми це державна установа. Ну, офіційних даних, я ж кажу, презентує, він заступник міністра. Це ж не просто людина, яка там зайшла чаю купити міністерство. Базовий даних зараз займається Міністерство соціальної політики, а не наше. Ну, принаймні, ну, ви можете спілкуватися поміж відомствами, можете вести облік. Добре. Тоді про діяльність міністерства. Ваше міністерство, наскільки я знаю, зараз говорить про те, що необхідно збільшити кількість, обсяг, точніше, товарів, які має призначатися на одного громадянина через перевезення через КПВВ. Да? Було 50 кілограм товару на одну людину. Зараз ви говорите про те, щоб збільшити це до 200 кілограм. На якій підставі? Контрабас легалізуємо? От правильно сказала. А що стане з контрабасом після легалізації? Він перестане існувати як контрабас. Можна людям пояснити? Він збільшить економіку ДНР, тому що вони будуть проходити КПВВ, їх там таможня ДНР 12 пунктів. Поясняю на пальцях. Так. Ще в той час, коли я працював на Луганщині, приблизно, от я вже досить довго над цим розмірковую, десь місяці приблизно за 2-3 до повернення в Київ, я вже відчував, що от все, що з цим питанням робиться, воно, ну, от щось не так. Але я не знав, не мав відповіді на питання, а як треба. І лише тільки після того, як я переїхав в Київ, дякуючи міністру, з яким я зараз співпрацюю, Чернишу, він почав мене вводити в середовище міжнародних експертів. Я вважаю безпосередньо неймовірну втрату для України як держави. Полягає вона в тому, що на протязі 2,5 років можновладці наші на різних рівнях вони або просто ігнорували ті рекомендації, які нам надавали, або ставились до них зневажливо. Пояснюю на пальцях, в чому мова. Взагалі в світі існує 4 міжнародних центри, які займаються професійно дослідженням конфліктів і воєн. Під час початку будь-якого збройного конфлікту утворення блокади в 99% відбувається. Що в цей час відбувається на тій території, яку блокують митрополія? Стрімко зменшується кількість товарів повсякденного побуту, стрімко зростає їхня вартість, стрімко зменшується грошова маса. Відповідно, стрімко зростає незадоволення місцевого населення. В той час це приблизно триває
за... Ким? Метрополією незадоволення чи місцевою окупаційною владою? Я поясню. Угу. Приблизно це триває от такий стан, ну, десь біля 3 місяців. Угу. Які має робити дії метрополія після цього? Вона має послаблювати тиск, даючи змогу людям продовжувати більш-менш цивільне життя разом з меседжами. Це не наша провина, ми з вами, ви наші, а в тому, що у вас таке коїться, винуваті ваші князі Захарченки, барони Плотницькі, Мотороли, Ліві. Ви говорите про один з аспектів антитерористичного щеплення. Я не про те говорю. Я говорю про те, що Дан Борисович на початку промови казав про те, що навіщо нам воно треба, 10 тисяч трупів, якби всі, хто могли, вже виїхали, а зараз таким чином... По-перше, далеко не всі виїхали. Ну так, там є люди, які не можуть фізично це зробити, припустимо. Ні, справа навіть не в тому. Або от, які повернулися, тому що тут нема чим зайнятися. Та ні, не в тому справа взагалі. По-перше, куди людям їхати? Я вам про то й казав. Я про розселення питала на початку, я ж про то й кажу. Але збільшуючи кількість товарів, вони приходять митницю ДНР. Тобто, можливо, що там, значить, ніхто з них не подумає, з тих, хто там залишилося, більшість, там ніхто не подумає про те, що типу, українська держава після цього молодець. Вони будуть жерти те, що їм дали, от, і ви будете підвищувати таким чином економіку ДНР. Ну от, так, стоп, крапочка. Ну, існує така точка зору. Яка мета, ну, соціум теж різний. Яка мета блокади? Слухайте, пане Тука, у вас все різне. Я прагну конкретики. Вибачте, мета блокади, якщо ви відокремилися, ви маєте відчути на собі всі принади. Прелість. І що вони зараз відчувають? 95% російських товарів? А їм байдуже. Рубльова зона? Їм байдуже. Їм байдуже. Цим треба було займатися раніше. Ви пропонуєте погодитись з існуючою ситуацією статус-кво і відмовитись від повернення території. Я з цим ніколи не погоджуюсь. Я пропоную відмовитися від повернення або навертання цих людей. Я не погоджуюсь з цим. Чому? Бо я з ними спілкуюсь. І що кажуть? І там далеко не всі сепари. Я не сказав. Район, підкреслюю, райони. А чому ж тоді вони зараз не наші? На Луганщині. Чому вони не наші? Так, Рома. Бо аби повстати проти озброєних банд треба мати... Треба мати підтримку української держави і війська. Так, а її немає. Так, дайте. Дайте. Чим я можу дати? Це ж не Верховний Головнокомандувач. Ні, а при чому тут Верховний Головнокомандувач? Ну, тому що підтримка влади... Влада Луганської області. Ну, так а як? Що я можу дати? Підтримку. Яку? Якщо люди готові повставати, їм потрібна підтримка. Вони... Я навпаки їх зараз стримую. Вони з вилами мають іти відстоювати своє право. Їх треба вивозити звідти. Або вивозити, або дайте підтримку. Ну, під кулі я їх не посилаю. Але якщо вони підтримують українську державу, райони, дайте підтримку. Мало районів? Мало. Мало грошей? І грошей мало. Бо вкрали. Та ні в тому вкрали. Слухайте, мене вразило. Вибачте, чесно кажучи, ви надто дилетантськи до цього питання підходите. Ну добре, розкажіть фахово. Я вам поясню. Будь ласка. Я щойно повернувся з Німеччини. Зараз Німеччина захлинулась, Німеччина, не Україна, Німеччина, стоїть на колінах, бо там вона отримала 800 тисяч біженців. Не існує. Це біженці зі Східної Німеччини. Вона не стоїть на колінах, вона їх розселила, просто ці біженці нічим не займаються, не адаптуються. Я немає була в Німеччині, різниці, ми кажемо про житло. Яка різниця? Добре, що ви пропонуєте? Не підтримувати цих людей і статус-кво, по-вашому, треба далі того, що just do it business, тобто ми торгуємо з цими територіями. Підкреслюю, жодній країні в світі ні, так не, буде, да. Буде. Не вдалось один в короткостроковій перспективі вирішити таке питання. Не існує в світі досвіду. Я був присутній в Відні на доповіді делегації в ОБСЄ, делегації Азербайджану. Перша фраза. Ми 2 місяці тому зруйнували останній табір переселенців. Я тут же даю вказівку керівнику місії ОБСЄ від України, кажу, так, тримай їх, щоб після цього заходу я одразу їх за руку, щоб вони мені розповідали, яким чином. Завтра я полечу до них, щоб вони показували, що нам треба робити, щоб вирішити це питання.
Продовження доповіді – це для мене як холодний душ. Нам знадобилось на це 17 років 6,5 мільярдів доларів. На скільки людей? На 800 тисяч. У нас є, у нас ні грошей немає, ні такого часу немає. Питання з залу. Да. Мене вразило свого часу те, що ви процитували, ну, інформагентство поширили заголовок, що ви прекрасно знаєте, як і багато інших українських посадовців, що на кордоні з так званою ЛНР або ДНР постійно стоїть по 200 вантажівок контрабасу, які перетинають кордон. Якщо ви знаєте про наявність цих вантажівок, якого біса вони перетинають цю межу розмежування? Чому не робиться нічого? Мало того, у нас хто був тут в студії? Пам'ятаєш ця історія? Як кришує СБУ і да, державні органи? Це контрабас, він намалював на папері просто схему, як це відбувається. Вам це невідомо, державі невідомо. Тоді чому держава стоїть, колупається в носі? Я, можливо, один з небагатьох, хто на протязі полутора років воює з цією ситуацією. Але і треба просто таки, спинити, воювати з нею не треба. Як це все так просто, сидячи за комп'ютером? А як її зупинити, якщо ті люди, хочете, які займаються комп'ютер цією, і вийду звідси. Цією контрабандою, вони вже вбили тих людей, які з ними боролися. Йдеться про те, що має бути кордон, і це ніхто не перетинає. Це теорія. Ви розумієте, що звідти, хто це заходить теорія. З цієї території, мають бути фільтраційні табори. Вибачте, Рома, так, я тобі раджу, треба з'їздити туди і подивитись. Я їздив, знаєте, максимум, куди я міг поїхати. Ти знаєш, що там є... В Зайцеве, в Авдіївку я не їздив. А насправді, Георгій Борисович, зараз говорить про те, що цей процес відстежити неможливо, тому що він поновлюється, вони одні схеми закривають. Абсолютно. Інші. Але я, от добре, добре, що ви сказали про мобільні групи, чекайте. А це аргументація елементарна. Є приклад того, коли б держава, ну, скажімо, будівництвом китайського муру вирішила проблему контрабанди. Не ведіть мені такий приклад. Навіть Сполучені Штати це не вирішили на мексиканському кордоні. То про що ми кажемо? Так, тому Трамп переміг, тому що обіцяє поставити там бардак. Даня, а єдиний позитивний досвід який? Об'єднання Європи. Ціни зрівнялись, вибили економічне підґрунтя. І все, і не існує явища контрабанди. Якщо ми перестанемо кричати одну секунду один на одного, да, а спробуємо розібратись і послухати один одного, то я з вашої ласки поставлю питання на тему, яку ви тільки що згадали, коли говорили про Німеччину. Чому там неможливо вирішити це питання? Не тому, що грошей немає. Тому що ми маємо в особі цих біженців, і ми знаємо, звідки вони всі, і в особі в цілому німецького народу, чи вони є весі, чи осі, немає значення. Два принципово різних гештальти говорять, да, культурних типи. Це люди, які в різній системі координат живуть. Ці біженці, так звані, вони ніколи не впишуться в систему німецьких реалій, або впишуться дуже малою мірою. Так? Вони ніколи не будуть вчити німецьку мову, вони будуть творити свої гетто, де будуть наркотики, бандитизм, вбивство, проституція, тероризм. Я і так далі. Згоден. При всій повазі, арифметично це так. Що у нас з Донбасом відбувається? Проституції там не буде, там буде мечеть поставлена. Мечеть поставлена, дуже добре. З радикальним ісламом, при всій повазі до українського ісламу. Що ми маємо на Донбасі і на Луганщині? Ми маємо, окрім тих районів, про які ви згадували, де на Луганщині є, людям скажемо, цілком україномовні райони. Так? Де навіть зараз? Навіть зараз. 75-80% мешканців так. на боці України. Принаймні морально, да, і наш так. Обов'язок там, і так далі, і тому подібне. Але давайте ми подивимось на електоральну мапу України і скажемо, що переважна більшість людей, які живе на цій території, голосувала завжди за найбільш огидних потвор – комуністів і регіоналів. Згоден. І їжі з ними. Згоден. Чому це так? Тому що вони є люмпмени. Вони думають, що їм всі винні. Їм треба давати допомогу на дітей, їм треба давати допомогу на геморой, їм треба давати... І Україна їм завинила, бо вони все життя працювали. І Україна їм завинила, бо вони все життя годували Україну, гуцулі вони годували, нас з вами вони годували. А виявляється, що не годували. А виявляється, що ні. Та? Я хочу, підсумовуючи коротко свій довгий спіч пафосний, сказати, ми живемо з ними в різній системі координат. Тут у нас привозять бійців АТО, в села на колінах стоять їх провожають. На цвинтарі.
ці, що як собак своїх хоронять. Що мені з ними робити, з цими всіми паскудами регіональними, що мені з ними робити в одній державі? Як це мені питання з ним, від глядачів, це питання. Так само. Як мені з ними жити після ти того, спокійно, як вони катували людей, як вони вбивали в підвалах? Знов таки, я категорично проти узагальнення. Я також. Розумієш, ті, хто катували, вони мають бути знищені фізично. І в мене тут жодних реверансів я не збираюсь перед ними робити. Одна гидота на ліфті покаталась. От, туди і дорога. Так, 100%. І решта туди. І я переконаний, що такий самий кінець буде безпосередньо і у Плотницького, і у Захарченка. А у Лени Бондаренко який кінець буде? Між іншим. Лену Бондаренко варто було в Дніпрі втопити ще 10 років тому. Я вас запитую, тому що ці люди сидять у Верховній Раді. Ті, хто культивував, культивував це все. Згоден з цим. Хорошо. Згоден з цим. Я за торгівлю, причому людськими органами, повз обмеження, просто їх треба туди віддати. На ту територію, розумієте? Безкоштовно. Так, да, це цікава, між іншим, ініціатива. Я вибачаю. Ну, цікаво, не візьму, взяти тому, весь опозиційний нема, блок, нема перевести товару на ту сторону і виміняти хоч на щось. Якщо таку ініціативу проявити, то вони тут таку революцію... Вони стануть одразу в червоно-чорні прапори, вишиванки вдягнуть. Хто їх підтримує? Ви що, не бачили там цей план Шалун? Ви що, не бачили? Хто їх візьме там хоча б за щось? Ти питання, так. Да, ну тим не менше. Да, як мені жити з ними в одній державі? Так, вибачте, що перебив. Так само, як ми живемо в Києві разом з Добкіними, з Бондаренками, з Бойками, з Ляшками. Для мене все це гидота. Одного поля ягода. Ну то що, якось живемо. Це не риторичне питання. Вас коли призначали на цю посаду очільника обласної військово-цивільної адміністрації, ви були більш радикальні. Щось вам так сталося? Звісно, річ. А що сталося? Знання додаються. Тільки єгипетські піраміди з часом не змінюються. Та й вони теж змінюють свій погляд. А що саме? Які знання ви набули там? Я ж кажу, я почав спілкуватися з людьми. Я перші дні, коли ходив сам, охорони не було, машини не було. Ви легенда народного тилу, я вибачаю, що ви з людьми не спілкувались до того? З тими мешканцями Донбасу? Да. Ні. А звідки ми з ними спілкуватися? В який спосіб вони відкрили вам очі? Що там переважна більшість, абсолютно нормальні, адекватні люди. В мене знову наступне, знову я повторюю питання. Якщо там є нормальні, адекватні люди, які хочуть, щоб все відновилося, статус-кво, українська держава, яка до них ніколи вороже не була налаштована, то що їм заважає проявити свою ініціативу і чому українська держава їх не підтримує в цій ініціативі? Справа в тому, що на сьогоднішній день українська держава не в змозі отримати військову перемогу. Так, і тому здає Дебальцеве. Ну, це не питання до мене. Я, чесно кажучи, взагалі вважаю недоцільним дилетантам робити висновки щодо військових дій. Це нормальна персона, яка веде перемову? Для мене це огидна персона, і я був би більш задоволений, якби її затримали в Бориспілі, або той літак з Птура збили б, який літає. Дійсно, але все це емоції, розумієш? А, я ну, емоційна людина. Я розумію, нічого я з цим робити я не можу. Я теж, але я вимушений, Оксана, перед тим, як ти сказав, досить часто стримувати свої. Як ми можемо бути байдужими, коли читаємо стрічку новин з жахом кожен день, скільки кращих синів нашого народу сьогодні там поклало в лоно? 19 років. Як було можна бути байдужим до цього, дивлячись на це 19. Паскудство цього опозиційного блоку і всіх цих путінських підпевал в Верховній Раді, які тепер людям башляють, я вибачаюсь за це слово, башляють перед Нацбанком, да? Да. І мені говорять, да, в очі плюють, що це у нас от послідовні борці за... Да, згоден, абсолютно згоден. Мені особисто ці персонажі так само огидні. Так, а що, Рома, це не паскудство? Ні, у нас є, паскудство. Я хотів просто чесно зауважити, що у нас є Skype, skripin.online, і Telegram, @skripin, плюс опитування додали до прямої трансляції, що робити з окупованим Донбасом. Блокувати, послаблювати тиск, нічого не робити. І там зараз ваші відповіді, я гляну оновлю дані, що, як відповіли.
Рома, поки ти дивишся, я запитаю, чи ми отримали в Донбасі сектор газу на наступні 50 років, там 70. Це буде залежати від дуже багатьох складових. Це найгірший сценарій, який я собі уявляю. Якщо ми будемо підтримувати ізоляцію і будемо послідовно втілювати ту зрадницьку позицію, яку зараз запроваджує Самопоміч, то так. З цього місця, а що Самопоміч? Я просто розумію. Відгородитись і нехай собі канають. Добре. А інші фактори? А інші фактори – це продовжувати тиск на Росію. У нас ресурсу нема. У нас вистачає. Ну, я маю на увазі разом з нашими союзниками. Вистачає цього ресурсу. Головне зараз... відгороджуватись, так? Да? Ні, абсолютно. Назад, який у нас так може бути тиск? Якщо я не хочу нікому свою землю віддавати. Ми про землю чи про людей? Я б, да. Я б теж хотіла запитати. Люди. Це люди срати на вони абсолютно адекватні. Є покидьки, є герої. І навіть там. Ну, тому, в цьому... ще раз кажу, я категорично проти узагальнень. Зараз ви мені скажете, всі прикордонники беруть хабарі. Ні, не всі, бо в тому ж Дебальцевому половина львівського загону сиділа в бліндажі під обстрілами гинучи. А одномоментно, в той самий період, в тому самому Дебальцевому, ми намагалися завести через львівську митницю автомобілі, в тому числі для цих прикордонників, і їхні колеги, друга половина цього львівського прикордонного загону, намагалась з нас за кожну автівку отримати хабаря в $500. Це правда, зараз діють ті ж самі схеми, коли намагаються провести контрабас на кожному пості, це залежить від чеснот особистих бійця, який там стоїть. А можна... Якщо він нормальний... Це... До речі, не всі, але переважна більшість тих людей, які задіяні в так званій контрабанді, це не контрабанда, а порядок, порушення порядку перетину лінії розмежування. Переважна більшість тих людей, які задіяні в цьому от ланцюжку, вони реально воюють. Але в той же час вони не гребують заробляти і будувати отакі схеми. Ну, це так заведено у нас. Однією рукою ти герой, а другою рукою ти хапаєш. А що з цим робити? Да? А що от, маємо робити? Таке? Не всі. Є відверто чисті контрабандисти. Є. Я знаю тих, які наполовину, з ними ще гірше, знаєте, розмовляти, тому що з одного боку ти насипаєш, з іншого боку ти тянеш. Світ не чорно-білий. Подобається це чи ні, він не чорно-білий. Ну добре, давайте повернемося. Все-таки я не можу унятися з цим обсягом товарів. А у вас працювали спільні мобільні групи, ви були ініціаторами створення спільних зведених мобільних груп, да, за участі громадських активістів. А після третьої ротації вони були виведені всі, громадські активісти, маю на увазі. Один, кілька загинуло. Один. А, один, так. Да. А напарник не загинув, ні? Напарник це був кадровий офіцер фіскальної служби. А, все, зрозуміло. Тобто, да, один Ендрю. А ми з вами знаємо, хто його вбив. Поки не названі вбивці, ми не можемо про це говорити в ефірі, тільки на кухні. Але з емоційної точки зору, з дилетантської, як ви кажете. От він зараз загинув за те, щоб збільшувався, щоб легалізувався контрабас там таким чином. Він виконував свій долг, обов'язок на той час. Перед ним стояло таке завдання, він його виконував. Ну, я розумію, але ж він прийшов туди з якоюсь метою. Виконувати свій обов'язок. Боротися з контрабандою. А що ми, чим ми торгуємо? Тобто ми будемо їм постачати їжу, всі принади цивілізованого життя? Вони що, зараз звідти... з голоду пухнуть? Ні. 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 Так а для чого їм наші товари? Можливо, для того, чому що... Тоді хоча... Чому тоді Ахметов торгує вугіллям з окупованих територій? Чому шахти працюють, яким українська держава дозволяє там працювати? Тобто, ви хочете, щоб територію повернути? Окей, не людей, але територія має відчути, що це дуже боляче. Та вони їх примаслюють, ти розумієш? Ну, тоді це треба два державні бюджети України. Щоб примаслити так, щоб аж захотілося. І то не факт, що захочеться. Давай поясню. Я ж про те ж саме. Хочете, можемо на пальцях. Да. Відмовляємось від вугілля. Відмовляємось зараз, в цю хвилину. Відмовляємось чи ні? Я бачу, що відбувається тут зараз, відбувається звичайнісінька спекуляція і підміна понять.
наші ТЕЦ не будуть працювати на іншому вугіллі. Добре, допустимо. Да. Вимикайте світло. Вимикайте зараз цю хвилину. Ну, чого? Вимикайте. Не проблема, вимикайте. Причому тут інтернет зараз? Теж. Угу. Свічечку сюди на стіл. Продовжимо діалог. Транспорт. Продовжимо. Транспорт вимикайте. Лікарні вимикайте. Опалення виключайте. От прямо така залежність. Більше 30% території України забезпечуються завдяки тому вугіллю. Яке звідти завозять в Україну. А вивозять Ахметов і робить вигляд, що він купує той газ у Нідерландах за підвищеною ціною. Ну, не газ, вугілля. Вугілля, вибачайте. Вугілля дійсно зараз... Що там? Ні. Зараз, після того, як було змінено... зараз на той балкон і подивимося на його офіс ДТЕК. Після того, як було змінено керівництво... Міненерго. Перший раз, ну, це практично співпало з тим моментом, коли я повернувся в Київ, тому. Але на першому ж засіданні у Кубіва, у віце-прем'єра, я був, чесно кажучи, дуже приємно задоволений тим, що мою ініціативу, таку досить емоційну, почати руйнувати монополію Ахметова на постачання і незалежність державну від вугілля з окупованих територій. Я про це сказав досить емоційно. І миттєво мою таку тезу підтримав Насалик. Зараз, якщо я не помиляюсь, вже дві лодки зайшло і ще три пливе. Але в черговий раз, перш ніж розмахувати будь-якими популістськими прапорами, треба мати реальні дані. Реальні дані свідчать про те, що ми можемо цих лодок закупити хоч 100 кожного дня. Це що таке? Сухогрузи з вугіллям. Ага. Але спроможність портів не здатна зробити відповідно перевал. Ще й залізниця. Із залізницею проблема з відсутністю вагонів, так. Тому подобається це чи ні. У нас немає можливості на сьогоднішній день. Тобто вагони, день, щоб звідти перти, воно є, а звідти перти вагонів нема. Ну що ви говорите зараз? Ну, значить, нема. Ну, що значить нема? Ну, Рома, ну, давай. То значить, тобто нема. Вагони для того, щоб купувати вугілля в ДНР, ЛНР є, і ці вагони не можна використати, щоб привезти з іншого боку вугілля? Не можна. Чому? Тому що стоїть на тій території. Ми не можемо їх повернути. Майже, вони ж заїжджають 9, сюди. Вислухай, будь ласка. Майже 9 з половиною приблизно тисяч вагонів на тій території. Так. Ці вагони, вони фактично тими мерзотниками, які зараз керують на тій території, разом з дуже цілою низкою пов'язаних питань, зокрема, це і водозабезпечення, і енергозабезпечення, і наявність заручників. Все це використовується в якості шантажу для України. Як би це не звучало цинічно, але для тієї гидоти, наші хлопці, які утримуються по той бік, це просто фактор для шантажу держави. Ну, це правда. І вони цим не гребують. Так само, як, наприклад, забезпечення водою Донецька. Подобається це чи не подобається, але система забезпечення питною водою з радянських часів будувалась, вибачте, через дупу. І тому канал іде з Дніпропетровської області на Донецьк, до речі, не по самотеку, як зазвичай би треба було б, а нагору. Тому вартість цієї води, вона найвища в Україні, вона шалена просто. А потім з Донецька вертається на Маріуполь. Чи якщо... не можна було це переробити за ці роки? Український ТЕЦ вже не споживають атрацитове вугілля вже 2,5 роки. Я про воду кажу. А я вам кажу взагалі про систему. Для того, щоб відрізатися. У нас от про голосування, ви думаєте, вас підтримують? Ні, вас не підтримують. 81% вважає, що треба блокувати Донбас. Ну, то хай йдуть да блокують. Ти розумієш, Роман, це дуже, ще раз кажу, дуже легко, що у тебе комп'ютерна вибірка. Впроваджувати в людях
послаблювати ТЗ-9, нічого не робити в ДНР. Від незнання ситуації. Це дуже, дуже просто. Я тобі, Роман, хочу сказати, що у тебе комп'ютерна вибірка, у тебе дивляться, голосують глядачі, які нас дивляться. Да? Дякую. А ми Роман, я не сказав, що це проводили дзеркаль тижня опитування. Я тобі хочу сказати, що там цифри невдячні. Значить, на березень, по-моєму, це було 60-40. На березень? Да. Ну, проведіть зараз повертати. Опитування. Ну, слухай, ну, з тих пір великих там ні, не відбулося зараз. Боїв. Ні, не треба там, мені оце от брати в лапки, то березень, зараз у нас не березень, зараз у нас листопад місяць. Ні, ну, ми це півроку часу. Цифри були не розумієте, коли Росія відрізає від України Крим, в неї немає напівтонів, ніяких. Вони не будуть мені розказувати байки про фуфайки, про водогони, про ТЕС і так далі. Вони відрізають. І далі вирішують питання. Вони окупували Донбас. І ми починаємо тут, ну тут не можна, тут можна. Йдеться про нашу безпеку. Йдеться про спроможність України. Ти пропонуєш, вони окупували, ти пропонуєш здати їм окуповану ви територію. Ви мене не плутайте з політиком, я нічого не пропоную. Я громадянин України, який хоче... Щоб... Який не хоче повертати... Я дбаю за безпеку. Я бачу, що це дірка, в яку валиться контрабас, на якій заробляють з обох боків, ніхто це спиняти не хоче, і їздять туди-сюди. Тобто це вигідна ситуація для всіх. А я не хочу. Ця війна ніколи так не завершиться. Згоден. Ну, тому що це, і тут це, ви мене можете звинувачувати, що чорне-біле, так, чорне-біле, не буває, ще раз не буває сіренької. Ви хочете перетворити Донбас на сіру зону, він такою зоною вже є. Можна побороти контрабанду. Спинити потік людей і товарів через про всіх. Яким чином? Поставити прикордоння. Ну, не стіну, ну, принаймні, ніхто не їде нікуди. Не перетинає лінію розмежування. Як це? Фізично. Ну, як? Ну, візьміть стоїть КПП. Стоїть українське КПП, яке не пускає ні автомобіль. Як це не пускає, якщо воно пускає? Так, не пускає. Так буває все. Ну, бабушка за пенсію їде, а сісяй. А фурам заборонено їхати, але ж вони їдуть. Так вони не на фурах їдуть, ви знаєте, що вони їдуть на мікроавтобусах. Та фури з контрабасом їздять. Ні, фури їздять. Я не про то. А можна, ну, якось, я не знаю, на детекторі брехні перевіряти тих, хто стоїть на КПП. Можна я вам два слова скажу? Це незаконно. Бо це розмова кудись не туди пішла. Куди не туди? Я тобі скажу тепер, в одну секунду. Ти колись бачила американо-мексиканський кордон? Що це таке фізично? Да. Ні, фізично ні, фізично, не картинка. Картинка. Я бачив це фізично не один раз. Виїзд з Сполучених Штатів до Мексики. Що хочеш, то вези. Стоять американські, курять бамбук. В'їзд до Мексики, це отак посередині цієї кімнати, та, відбувається. Розбирають до гвинтика автомобілі, обшуковують нюхали чай, мені каву. Обшуковують людей. Шмон такий, що мама дорогая. Чи це спинило наркотрафік з Мексики до Сполучених? Обмежило. Абсолютно ні. Чи це спинило наркотрафік? Моє питання. Відповідь є ні. Скільки мільярдів доларів, я не знаю відповіді на це питання, я бачив цю стіну на сотні кілометрів, 6 метрів, обладнана по останньому слову техніки. Дроти і так далі, рухомі групи, рейнджери, підкреслюю, не добровольці, які там живуть, да, з місцевого населення, United States Customs Borders, ФБР, ще 15 спецслужб. Чи це припинив? Ні. Моє хоча б частково обмежило. Одну секунду. Я ж до того веду. Для того, щоб частково це обмежити, треба порахувати, скільки кілометрів кордону треба перекрити. 427. 427. Скільки ціна обмеження на один метр? Не цю сітку, яку Сеня показував перед телекамерами, а серйозно. Друге питання негайно виникає, звідки взяти ці гроші? Третє питання, де взяти тренованих людей, які не будуть прорізати там автогеном дирки і перетягати це за допомогою? Та один постріл з міномету і дирка є. Все. Не будуть робити підземні ходи, не будуть це закидати через підводні човни, які літають на цієї стіною. Підводні човни літають? Да. В Денвері це чую. Да, там підводні човни, які літають на цій. Я зрозумів, так. БПЛ літають, літаки літають. Да. Скільки танцювати треба від людей, Денбересич? Я якраз про це скажу. Скільки треба людей, скільки треба грошей і скільки часу для того, щоб наглухо перекрити Донбас?
427 кілометрів. Я не знаю відповіді на це питання. Я не знаю. Я знаю, що Радянський Союз, який 70 років перекривав всі кордони, все одно був контрабас, все одно бігали по обидва боки, а пограничний режим, прикордонний режим, режим утримання населення, неможливість рухатись з пункту А в пункт Б вільно, був такий, що не снилося. Останні два слова. Я скажу, що всю відповідальність за цю ситуацію, з моєї точки зору, можу помилятися. Ну, зараз знову буде мітинг зради. Ні. Ні, ніякої. А ну? Всі політичні режими, які всі президенти, всі уряди. Ну, ми про це говорили. Які не мали ніякої осмисленої, далекоглядної, середньоглядної, так, розумної бо Донбас позиції. Треба було адаптувати до інших реалій раніше, не зараз. Зараз в мене немає. Точно. Ну, дивіться, я вас слухаю уважно, у мене одне питання. От попри, ви там звинувачуєте в популізмі і так далі, мене можете в чому завгодно. Коли це було? Це я. Я ж не помилився? Так. От що робити з окупованим Донбасом? Опитування каже блокувати 81%, послаблювати тиск 9%, нічого не робити 9%. Я, на жаль, не бачу, скільки проголосувало, проте, це наші глядачі. Не репрезентативне опитування. Окей. Але, а скажіть, будь ласка, дайте мені зараз, якщо можна, стисло на формат А4, а це 3000 знаків, навіть це буде звучати 3 або 5 хвилин, але свій рецепт, що нам треба зробити попунктно, який план дій стосовно цих окупованих територій. Народу чи державі? Держави, ну, представник держави. Народ? Народ обирає владу, делегує повноваження. Тобто, очевидно, що це державна функція. Пан заступник міністра, хай розкаже. Все. Просимо. Ти хотів там завершувати? Ні. Ні. У мене ще питання. Остапа понесло. Дуже багато складових в цьому питанні. Тому почну, мабуть, з одного з найважливіших на сьогоднішній день. Це посилення нашої армії. Без жодних сумнівів. Пункт номер раз. Але треба розуміти, що термін «гібридна війна» – це не термін, який вигадали журналісти, популісти, вибачте, аноністи, підерасти. Це термін, який запроваджений паном Герасимовим, заступником начальника генерального штабу, розроблена теорія ведення гібридної війни. Так от, на сьогоднішній день лише 20% успіху ведення війни складає Збройна сила. Підкреслюю, лише 20%. 80% – це інші чинники. Які саме? Їх теж декілька. Про це можна розмовляти взагалі до ранку, і все одно часу не вистачить. Зокрема, я, чесно кажучи, дуже був здивований, що я вимушений був постійно цю елементарщину пояснювати нашим європейським партнерам, хоча з 4 світових центрів дослідження 3 знаходяться саме в Європі. Путіну треба було вирішити в Європі стратегічне питання. Мова зараз не йде про послаблення санкцій, це довготермінова перспектива, а взагалі йому треба було відволікти увагу Європейського Союзу від болісної теми України. Що робить? Починається війна, не війна, а участь Росії в військових діях в Сирії. Здавалось би, де та клята Росія, де та жирна, товста, сита Європа і де та Сирія? 10 днів бомбардувань цивільних міст. Там адський ад. І вся Західна Європа стала рачки. Це правда. Використання переселенців і біженців як дестабілізуючі фактори є однією зі складових, яка описана в стратегії тактики ведення гібридної війни. Да, тут ще Обама. Так само все описано крок за кроком. І ведення інформаційної війни, і дестабілізація з використанням, ну, я маю на увазі, якщо звернути
як бачите, зразок Росія, Україна. Це вже більше, ніж 3 тисячі знаків. Місцевих політичних сіл. Програма повернення яка? Армія, зрозуміла. Перше. Армія, відбудова армії. Другий крок – це продовження, краще було б збільшення, але поки що в мене впевненості на це немає. Дякую, що продовження йде. Економічних санкцій проти Росії. До речі, вже Росія зменшує, суттєво зменшує фінансування програму гавнюків. За останній рік, так. Да. Так. Далі. Відновлення втрачених горизонтальних зв'язків з місцевим населенням. Обов'язкова умова. Три. Відновлення інформаційної складової на нашій території, на контрольованій Україні поки що відсутня. Ця складова це взагалі. Це достатньо. Ви як в одному Кабміні. Ви можете... Зрозуміло. Це моя батьківщина, мені байдуже, хто безпосередньо займається. Ну, ви в Кабміні там можете поступуватися. Далі йде оптимістичний сценарій – це введення миротворчої місії, бо самотужки використання збройних сил ми не повернемо контроль. Озброєною? Так, тільки озброєною. До того я можу сказати, що з моєї точки зору варто переорієнтуватись з діалогу про озброєну місію ОБСЄ на діалог про озброєну миротворчу місію ООН. Це різні речі. І по потужності, і по фінансовим спроможностям. Лише після того треба проводити демілітаризацію. Да, пацифікацію, да. Так, да, і фільтрацію. Зрозуміло. Так. Да, фільтрацію. А я сказав про фільтраційні табори. Я одразу сказав. Да, фільтрація, я да. Я сказав, зупинити, заходиш, заходиш і фільтраційний табір. Так ви, табір. Любі друзі, з цими погодили, що люди, які вбивали українців, вони що? Так не вийде. Так слухайте, отаке от, типа, ні риба, ні м'ясо, цей м'який кордон, його, ну, він, в принципі, тоді, Рома, відповідно до вашої програми, його не має бути. Ідеологічно правильно, практично це не реалізується. Реалізується, денег, Ден. Ні. Ден Борисович, все реалізується. Практично при великому бажанні в цій державі можна реалізувати такі речі. Я тебе призначаю від сьогодні начальником кордону. Давай, призначай мене. Я буду поваром. Я твій заступник, Роман. Я вам скажу чесно, друзі, мене останні, там, не знаю, роки півтора... Що значить, денег нет? Ти що, я декларування дуже дратують люди, які розповідають, як треба воювати, сидячи десь в теплій хаті перед комп'ютером. Так в бюджеті нема цих грошей, Ром. Чого ти на мене кричиш? В бюджеті нема. Давай візьмемо два автомати, прийдемо до депутата Хамута і витягнемо у нього 300 мільйонів. Я за це. І віддамо. Ні, я проти такого більшовизму. А, бачиш. Ні, так... Я за, але ми треба об'єктивно казати, що 300 мільйонів вони не вирішать проти. І НАБУ має працювати. Ви задекларували, тепер нехай розбираються. Чого вони не розбираються досі? Ти мене питаєш, чому... відео показати, як добровольці змушували на роботу на ЗК? Ти мене питаєш, в носі колупається, барышня каже, ви нам мішаєте. Питання по капусняку є? Нема. Це до мене. Ну, слава Богу, про НАБУ не до мене. Ну, піди в НАБУ задай, то правда. Ну, серйозно. Ти хочеш дискусію, хто лобіював в НАБУ, в НАЗК оцих персонажів, які зараз нічого не роблять? Давай вгадаємо, хто, Оксана. А ну? Я вгадаю. Давай. А мені скажіть, давай. Я не знаю. Ми ж знаємо з тобою. Так, а мені... Діски кружаться, бабло мутяться, понімаєш? От, давайте отуди зайдемо. Я знаю. Повернемося ще раз до контрабанди, бо вони мене вибивають. І все ж таки, працювали з веденням мобільної групи. По третій ротації вони всі вийшли. Громадські активісти звідти вийшли. Руки опустили. СБУшники, значить, і фіскали. Громадські активісти. Ну, Ендрю, як і Ендрю. Хуйвибіни, розумієш, да. Хто вони? Ну, яка різниця, Роман? Громадські активісти. Занадто добре працювали? Ви мене під кінець ефіру, ні, взагалі. Я не про весь на нерву. Знаєш, вони... країна котиться... Шкода, що тут діти є. Скоти. Ти дослухаєш мене, ти будеш тут монологити. Все, мовчимо. Значить, ви були ініціатором мобільних груп, вони виведені, а СБУшники і фіскали, які були там з першої ротації, повернулися на четверту, а такі, як Ендрю, туди не повернулися. Чого? Дуже гарно працювали, я не можу розуміти. Там ситуація виникла в тому, що, по-перше, от той перший набір, який
під, скажімо так, під моїм керівництвом люди погодились піти на ті умови працювати. Фактично, долучення волонтерів або це навіть не волонтери, а добровольці. Воно врешті-решт вилилось в те, що реально працювали 3-4 групи. А інші? Інші практично бездіяльністю займалися. А як щодо інформації, що ваш заступник кришував і кришив контрабанду золота і срібла? Ну, я чув про це неодноразово і повідомляв про це і СБУ неодноразово, і не тільки про нього, і про голову Луганського СБУ, і про колишнього очільника міліції, якого я лише зміг звільнити. Ну, то що, да, чую. Да. Підтвердити не можна. Де, в мене що, оперативна своя слідча група, щоб я докази міг зібрати. Ну, яким чином? За вас це зробили журналісти. Де? Докази зібрав. Ні, я маю на увазі, ви з людиною розмовляєте, ви кажете, типу, ну слухай, як так можна? Ми з Романом там розмовляємо про все. Ну, я розмовляю, але розмовляти і посадити це інше. Що він каже? Ні, не було. Да. Угу. Докази є. Угу. В очі запитує, докази є. Якщо він в очі запитує, докази є, то це вже на щось. Вибачте, якщо подивитись на останнє відео Ендрю, яке, якщо не помиляюсь, було записано за 3 дні до загибелі. Угу. Треба, можна мене не слухати. Робити вигляд, що я цей клеветник на чесних граждан. Але Андрій там називає. Юрій Юрійович Клименко. Той, мінтяра, якого я збив. Як він? Науменко генерал. Вєтер, командир 92-ї бригади. Це він перед смертю за 2 дні, за 3 дні. А ви знаєте, що за це... день до загибелі його зі стрілкової зброї розстріляли. Він до мене приїхав пізно ввечері, майже вночі. Можна називати кого завгодно. І всі ці зараз білі, пухнасті, бо доказів немає. А ви знаєте, що це був перший маршрут, який Ендрю узгодив з СБУ? Який? Там, на якому його пристрелили. Ні, це не відповідає дійсності. Це не відповідає дійсності. Ну, Оксана щось говорить, вона десь взяла, вона ж не на стелі прочитала. Це не відповідає дійсності. Окей. Якщо ми скінчили, я маю пропозицію на 5 секунд. Ну що скінчили? Я не знаю, чи скінчили. Тут, я питаю, якщо ми скінчили, то я маю пропозицію. Поїсти? Якщо цю частину, то ми її скінчили. Цю частину. Якщо пана Туку ти маєш на увазі, що сказати дякуємо, що прийшли, скінчили, витримали. Давайте ми не будемо. У нас є своя робота, у вас є своя робота. Дякую вам, що ви знайшли сили прийти. Я краще, от вам би чесно кажу, щоб запропонував, і тут би я був 100% вашим союзником. Я не знаю, що зробити, от, хоч до застосування грубої фізичної сили, аби знищити оту мерзоту, що сидить в Верховній Раді. Ви закликаєте 10 років цим займається, вона не знищена, вона розмножується, розумієте? Я не перший, я не збираюсь ні перед ким і ніколи робити жодних реверансів. Я не перший раз відкрито і на будь-яких каналах кажу, що я виступаю за введення військового стану і введення диктатури в країні. Це ні для кого не відкриття Америки. Чому ми всі боїмося так? Диктатура, диктатура. Диктатура – це інструмент. Так само, як ніж. Ну, вже можна різати ковбасу, а можна дружину прирізати. Якщо взяти досвід Піночета, я його особисто сприймаю як суто позитивний досвід. Мої 5 секунд. Так що, пропозиція? Кажіть. Ну, пропозиція, якщо да, ми це запишемо як програму. Діяльності уряду. Діяльності уряду. Я би попросив всіх 5 секунд. 5. Сьогодні, в наступні дні. Ну, не вийде. Сьогодні. 5 секунд, зараз. Подумати про наших солдат. Яким ми зобов'язані тим, що ми тут сидимо. Ніхто не заперечує. Мовчки. Дякую.
Що робити з окупованим Донбасом? Голосування нерепрезентативне. 81% блокувати, послаблювати тиск 9, нічого не робити 9%. Це голосування, яке можна дивитися там на YouTube-трансляції, на комп'ютері, на інших гаджетах, окрім Smart TV. Там є така літера «І» горить, і там два голосування до ваших послуг. Те, що називається, перше стосувалося, чи готові платити за перегляд фільмів онлайн, оскільки ми про це говорили, і готові 86% з наших глядачів, а інше опитування повісили про Донбас. Власне, ще раз вам дякую за те, що ви прийшли дякую. До нас, ну, насмілилися, наважилися, тому що... Чого це ви що, кусаєте? Ну, дивіться, у нас був анонс на 16+, і там своєрідний анонс, там, де ви «Зоряні війни», виходили. Ви, напевно, ж бачили, так? Ні, чесно, коротше, не бачили. Ви там такий джедай. Ну, потім ви... Ми подумали, що ви десь злякалися і придумали якусь версію. І тому запросили Києву. Я наступний раз думаю, що Дена Борисовича будемо садити, знаєш, в глядацький зал. Тобто буде гість у нас на 16. І це буде окреме шоу. І це буде окреме шоу. Ден Борисович буде як Маппет Шоу, як два діди на балконі. Білі собаки. Це буде найвищий рейтинг. Дати йому курячі яйці, щоб він кидав в гості, якщо що не так. Я можу вам сказати, що для мене було досить неочікувано, чесно кажу, коли десь минулого тижня, здається, я був на каналі ЗІК і разом в студії був з Андрій Білецький. І коли торкнулись питання блокувати чи не блокувати, що? Я був в шоці. Він сказав, що він підтримує мою позицію. Ну, значить, треба запрошувати партію Білецького. Створює партію. Білого вождя. Білий вождь створює партію, передумав. У всякому випадку ми повертаємося до нашої студії вже на кухню. Там капусняк має зробити чарівність якусь, взагалі диву. Мене дружина чекає вдома, ну я це не добре, знаю, що капусняком, але пельмені точно. Ранку пельмені? Да. No way! Але ну, на наші українські. Ні, що я маю виключити? Я думаю, що дружина вас зараз ненавиділа. Український капустник. Ніяких пельменів. Я думаю, що вона з хати тепер. Добре, варений. Я думаю, вона з хати тепер не пустить після пельменів. Пельмені, спалився. Зараз у нас є один пельмень уже. Сюрпризова фінальна частина квартирника на Skripin.ua. Там бачу Корчилава прийшов. Хто ще буде зараз? Визначимося. Невеликій перерві, яка для вас не буде нудна, оскільки ми вам пропонуємо найкраще з того, що ми вже показували.